На Миколаївщині формують сили тероборони. Проходять підготовку ежемісячно. Кого найближчим часом призвуть на збори? Депутати влаштували суперечки щодо виділення коштів на територіальну оборону. Територіальна оборона – це люди, які пройшли жернова війни. І вони стануть на ваш захист. Чи отримають військові кошти на обороноздатність? У Центрі народної творчості відкрилась виставка народної майстрині. Зараз ми представляємо майстриню з Березніговацької громади Любов Сахно. Що стало родзинкою експозиції? Головні події міста на хвилі вже зараз у випуску МСН. В ефірі муніципальна служба новин. Для вас працює Наталія Глябова. Вітаю! За інформацією Управління охорони здоров'я, минулої доби на Миколаївщині було зареєстровано 954 випадки захворювання на COVID-19. 315 хворих одужали, двоє хворих померли. Згідно з указом президента України, з 1 березня уряд збільшує зарплати військовослужбовцям Збройних сил на 30%. Також на 20% збільшуються виплати прикордонникам та нацгвардійцям. У середньому станом на грудень 2021 року солдат отримував 10 200 гривень на місяць. В областях України продовжують розгортати сили територіальної оборони. Обласна та міська влада Миколаєва наразі на етапі розгляду проєктів на засіданнях сесії. Але вже зараз відомо, як можна потрапити до лав резервістів та яку оплату їм нараховуватимуть. 1 січня 2022 року набув чинності закон України про основи національного спротиву, за яким у кожній області України місцева влада має створити військову частину сил територіальної оборони. Однак станом на 15 лютого 11 областей країни ще не виконали ці умови. Командир окремого батальйону територіальної оборони Сергій Сухацький розповів, хто буде входити до складу тероборони Миколаївщини. Військовозобов'язані або громадяни віком від 18 до 57 років, які за результатами медичної комісії мають право проходити службу у військовому резерві, плюс за морально-діловими якостями відповідають вимогам чинного законодавства. Проте Сергій Сухацький зазначив, що при відборі військових у ЗСУ користуються територіальним принципом. Тобто підписати контракт на службу у резерві можуть лише з тими чоловіками, які проживають на території області та стоять на військовому обліку. Це набагато зменшує прибуття військовозобов'язаного до військової частини під час виклику. Чоловік, який хоче приєднатися до резервістів, може звернутися до командування військової частини. Для цього необхідно написати заяву та надати копії військового квитка, паспорту та ідентифікаційного коду. Проходить медична комісія, на підставі цього формується особова справа резервіста, видається відповідний наказ та укладається контракт на визначені терміни. Для кожної категорії є свої терміни укладання контракту. Командир батальйону каже, резервісти проходять бойову підготовку щомісяця у єдиний всеукраїнський стрілецький день. Під час військових зборів резервістам виплачують від 3600 до 4800 гривень на місяць. Окрім цього, військові отримують добові виплати за кожен день зборів – від 2800 гривень до 4500 гривень за 30 днів. І грошова винагорода в кінці року по виконанню програми резервіста від 1600 до 3100 гривень за 30 днів. Ну, якщо там збори проходили буквально, ну, приблизно там 15 днів, значить, береться процент від цієї суми. Також на час проходження зборів за чоловіками зберігається робоче місце, а їх забезпечують військовою формою, їжею, місцем проживання та медичним обслуговуванням. Марія Дмитришина, Олексій Семенуха для МСН. 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У зв'язку з цим біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у Парку Перемоги зібралися близько 300 людей – афганці, їхні друзі та близькі. Під звуки військового оркестру до пам'ятника поклали квіти. Нині в Миколаєві проживає 1565 воїнів-інтернаціоналістів, серед них 1000 88 воїнів-афганців.
Депутати не без суперечок виділили 2 мільйони гривень на фінансування територіальної оборони Миколаївської області. Таке рішення ухвалили на позачерговій сесії обласної ради. Відтак, поточні витрати на програму по підтримці та сприянню тероборони складуть 700 тисяч гривень. Капітальні витрати, а саме навчальні збори, технічне забезпечення та обладнання робочих місць – 1,3 мільйони гривень. Подробиці в сюжеті мого колеги. Депутати Миколаївської обласної ради затягнули голосування за фінансування програми підтримки та сприяння територіальній обороні Миколаївщині. Деяких народних обранців схвилювало те, що питання це з'явилось хаотично і без попереднього розгляду. Є сформовані так називаємо штаби в якихось персоналів, в якихось лічностях. Було б неплохо, мабуть, об этом нам теж узнати, да? В руки кого ми даємо безпечність нашої області. Первый вопрос. Второй вопрос. Действительно выступал Владимир Викторович Волк о необходимости обратиться к национальному бюджету по финансированию и о том, что, наверное, правильно было бы, если бы это управление происходило как-то централизованно, а не хаотично по регионам. Это мое личное субъективное мнение. Да, и действительно, нам бы было бы, наверное, неплохо посмотреть, как результаты работы за 2017 год, как это было. Деякі депутати також зауважили, що запропонована сума замала для підтримки обороноздатності. Відтак запропонували звернутися ще й за державним додатковим фінансуванням. Ви ж розумієте, що толку від цього нікакого не буде. От я пропоную на сьогоднішній день програму включити і передбачити на сьогоднішній сесії не 2 мільйона, які на сьогоднішній день передбачається, а 30 мільйонів і нормально організувати іменно тероборону. А у нас виходить, ми перед миколаївцями глаза тільки замилюємо, не більше того. На що мають піти кошти, розповів заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Ігор Кузьмін. Перше – це проведення навчань та тренувань з практичного відпрацювання навичок бойової підготовки частинами та підрозділами територіальної оборони. Друге питання – матеріально-технічне забезпечення заходів та бригади та батальйонів територіальної оборони. Третє – обладнання та підтримання в належному стані пунктів постійної дислокації частин та підрозділів територіальної оборони. Підтримка у постійної готовності систем управління територіальної оборони. Це чотири питання ключових, які є і визначені в програмі обласній, яка надана вам на розгляд. Я закликаю вас підтримати тероборони мовча. Ми ще будемо виносити на сесії наступні додаткові гроші для тероборони, для захисту нашої безпосередньо області. Всі осередки, батальйони розташовані в райдержадміністрації. Я, якщо у військовому часі голова тероборони і керівники райдержадміністрації, вони будуть керувати цими підрозділами. Я вас закликаю, будь ласка, в сторону умови і політичної речі, організовуємо роботу тероборони і працюємо разом далі. Відтак депутати говорили понад годину, але все ж таки підтримали виділення 2 мільйонів гривень на втілення програми розвитку та сприяння територіальній обороні. Олег Гордій для МСН. 16 лютого у Миколаєві лунатимуть сирени. Таким чином перевірятимуть налаштування місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення про загрозу. Перевірка вуличних гучномовців триватиме з 11 до 12 години в режимі електросирен. Миколаївців закликають зберігати спокій. З 15 лютого 2022 року координаційна група антитерористичного центру розпочинає багатоетапні контрдиверсійні навчання на Миколаївщині. Тренування проходитимуть до початку березня цього року по всій території Миколаївської області із зосередженням особливої уваги на її прикордонних районах. Тому на окремих територіях можливо тимчасове обмеження пересування людей та транспорту, перевірка документів, що засвідчують особу, огляд автомобілів тощо. СБУ просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей. У департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міськради продовжують прибирати незаконні мафи з вулиць Миколаєва. Чергову торгову будку, де продавали алкогольні напої, демонтували на розі вулиці Соборної з Великою Морською, поруч із зупинкою громадського транспорту. Про це на своїй сторінці Facebook розповів директор департаменту Андрій Ярмолаєв.
всегда удивлялся, как можно было получить разрешение на эту будку. Совсем нет прохода людям. Думаю, в ближайшее время закончим. Так что не паникуем, продолжаем работать. Депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства міськради підтримала списання комунального майна в низці установ Миколаєва. Рішення в основному стосувалися об'єктів соціально-культурної сфери. Деталі в сюжеті наших кореспондентів. Під час засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства депутати розглядали долю комунального майна, що перебуває на балансі низки соціально-культурних установ міста. Зокрема, під час обговорення йшлося про обладнання міської лікарні номер 2. І у депутатів виникло декілька запитань. Те, що комісія прийняла рішення списати і приходувати металобрухт. З чого ви той металобрухт збираєтеся приходувати, я не зрозумів, тому що у вас списується... Щас я вам скажу. Пластик, так? Ні. Ну, спеціальні засоби, які одягаються для дітей з проблемами. Дімитологія. Ну, тут же шиється апаратура. Ну, апаратура, комп'ютер ви списуєте ці інгаляції. Ну, апарати які... полюс, інгалятор вулкану. Які там металоги? Депутати підтримали рішення про списання обладнання, проте зобов'язали адміністрацію установи усунути неточності в документах. Аналогічно застарілого медичного ремананенту захотіли позбутися і в лікарні швидкої медичної допомоги. Пульсоксиметр 23 роки, дефібрилятор 33 роки, відсмоктувач 23 роки, дефібрилятор 21, насос інфузійний 24 роки, пульсоксиметр 26 років, гастродонаскоп 25 років. Установка для оброблення рентгенограм у нас вже тільки цифровий рентгенустаткування 23 роки. І стол операційний 22 роки. Декілька депутатів висловили думку, що обладнання, якому 20-30 років, ще цілком може бути корисним медзакладу. Однак загалом підтримали списання застарілої апаратури. У Миколаївському зоопарку попросили депутатів зняти з них майно, яке ще торік постраждало в результаті урагану, і його врешті замінили на нове. Центральний вход, вивіска каси. В прошлом году после урагана у нас поломало много деревьев, ну, соответственно, и пострадала эта вывеска. Маугли без руки, медведь без головы и прочее. Поэтому мы сняли, закупили новую, установили. А это после списания. В принципе, все. Депутати задовольнили своїм рішенням прохання керівництва зоопарку. В ході засідання комісії також прозвучала пропозиція від обласного управління Нацполіції щодо прийняття квартири площею 67 квадратних метрів по вулиці Архітектора Старова 4Є до комунальної власності міста. Ця трьохкімнатна квартира належить до державної власності, знаходиться в оперативному управлінні головного управління поліції. Переводимо для того, щоб в подальшому його використовувати для поліпшення житлових умов мешканців з метою їх приватизації. На сьогодні приватизувати можна квартиру, яка належить до комунальної власності. Державні квартири не передбачають приватизацію. Комісія ЖКГ підтримала пропозицію, тепер вона буде заслухана на виконкомі міськради, на якому мають ухвалити остаточне рішення. Олександр Матюшенко, Роман Базик для МСН. Миколаївець Олександр Абраменко на Олімпіаді пройшов у фінал змагань з фрістайлу з першої спроби. Він чудово виконав свій стрибок та посів п'яте місце, що дало змогу нашому спортсменові пройти у фінал, що відбудеться 16 лютого о 13:00 за київським часом. Вболіваємо разом! Колиска життя. Персональна виставка з такою назвою художниці-аматорки Любові Сахно відкрилась у Миколаївському обласному центрі народної творчості. Вона стала п'ятою в циклі «Нові імена Миколаївщини». Роботи майстрині розміщені в етносвітлиці, мета якої – познайомити глядачів з художніми творами талановитих миколаївців. З персональної виставки Любові Сахно розпочався новий творчий рік у Центрі народної творчості в етносвітлиці. Цей мистецький проєкт спрямований на збереження національних традицій, відродження культурної спадщини та народних промислів Миколаївщини. Миколаївський обласний центр народної творчості працює тільки з аматорами. Це представники клубних закладів. І наша популяризація саме роботи аматорів, відродження, популяризація народної творчості. І саме етносвітлиця, вона і була створена задля підтримки майстрів –
для того, щоб їм була можливість представляти свої персональні роботи. Любов Сахно народилась в селі Калачеве Березнегуватського району в багатодітній родині. Малювати почала з раннього дитинства. Я з дитинства малюю пейзажі. Мене надихає мій рідний край, моя родина. Тут представлені полотна, так як побутові, так і традиційні українські свята. У школі захоплення любові до малювання підтримувала перша вчителька. В шкільних кабінетах, бібліотеці, скрізь є місце, де торкнулась художня рука майстрині. Мене надихнули ще вчителя нашої школи. Ярченко Тетяна Семенівна попросила мене оформити коридори шкільних стін. І так і пішло як захоплення. По закінченню школи Любов Сахно вступила до Березнегуватського ліцею, де навчалась на кухара. Однак любов до малювання лишилась жінкою на все життя. На виставці представлені близько 50 її робіт, створених протягом останніх 3 років. Самі роботи представлені в такому казковому стилі, тому що це і обрядовість, це і сімейна творчість, це і мій рідний край. І тому, якщо передивитися саму виставку, то ви побачите саме збереження народних традицій. Це зимові свята, це і весняні, і літні Івана Купала. З 2019 року майстриня співпрацює з обласним народним творчим об'єднанням «Прибужжя». Разом з іншими аматорами Миколаївщини бере участь в обласних виставкових проєктах, оглядах, культурно-мистецьких акціях, де презентує свої роботи. Цю експозицію в обласному центрі народної творчості можна буде побачити до 28 лютого. Записатись на екскурсію можна лише групами із-за суворого дотримання всіх карантинних вимог. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН. 15 лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Слово «стрітення» означає «зустріч». Вважається, що саме цього дня зима та весна зустрічаються та сперечаються між собою. Хто виграє у суперечці, той ще залишиться на цих землях господарювати. Від всього серця побажаємо весні перемоги. І це була остання новина на сьогодні. Далі у нас погода. 16 лютого очікується мінлива хмарна погода без опадів. Вітер південний, помірний. Температура коливатиметься від +2 до +9 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 75%. В якому режимі буде працювати особовий склад поліції з 14 по 19 лютого? Та за яким маршрутом тимчасово курсуватимуть зелені автобуси? Читайте на нашому сайті trkmart.tv та не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами. Залишаємось на Марті, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій.